Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами працювати і одразу перейдемо до основної теми цієї години. Фракції парламенту дійшли консенсусу з практично за всіма поправками в законопроекті про деокупацію Донбасу. Очікується, що документ буде ухвалено в другому читанні. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Іван Вінник. Цю тему будемо обговорювати разом з нашим гостем цієї години. Це Олексій Голобуцький, політичний експерт. Я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, розкажіть, будь ласка, взагалі про закон про реінтеграцію і коли можемо очікувати його ухвалення? Ну, я думаю, якщо проголосують за друге читання, то вже там і повністю його проголосують найближчим часом. Тому цей закон, він з одного боку дуже важливий, з іншого боку, коли протиріччя всі, бо протиріччя там були на самому початку, коли будуть всі узгоджені, сенсу не голосувати коаліції і деяким іншим депутатам поза коаліцією, не голосувати я не бачу. Ну, тобто, поки що не можна сказати, коли саме, на який день призначено буде голосування. Якщо би у нас більшість існувала парламентська не в складі там 226-230 депутатів, а 300 голосів, тоді можна було про щось казати, так мовити, 100%. Завжди є ситуація, коли можуть не проголосувати. Але я думаю, це сесійна сесія залишається останній тиждень. Тобто, і тут потрібно голосувати, тому що якщо виходить на наступний рік з продовженням цієї теми миротворців, да, в принципі, під які і цей закон і приймається, ну краще його все ж таки мати, цей закон вже в дії. Олексію, закон про деокупацію, взагалі, чому він викликав так багато суперечок, сварок серед народних депутатів? Ну, у нас такі питання, вони політизовані, це абсолютно зрозуміло. Да, кожен, ми існували в певному режимі відношення. Знаєте, гібридна війна, вона вимагає якесь гібридне відношення до неї. Да? І ми розуміємо, що це війна, але ми її не називали війною заради певних, скажімо так, речей, які залежать не тільки від нас. Ситуація міняється, вона стає трохи іншою, і під ці обставини треба міняти і законодавство. Ще зрозуміло, що це все певна така ілюзія, зрозуміло, бо нічого вона будемо називати війною, не будемо називати війною. В принципі, вона особливо нічого не поміняє. Да? Просто ми повинні перед західними партнерами і перед світовою громадськістю виглядати як сторона, яка всі питання юридичні і будь-які інші, вона всі вирішує. Да? Ну, що ми всі розуміємо, що питання, ситуація з деокупацією залежить не від нас, і навіть не від міжнародної спільноти, залежить від одної країни, від Росії. Да. Захоче, вона зробить. І тут і абсолютно плювати її, так би мовити, буде закон чи не буде закону. Да. Просто ми виглядаємо, ми повинні діяти в рамках міжнародних правил, на відміну від Росії. Повернемося до цієї теми ще. У нас долучаємо до ефіру скайп-зв'язком Андрій Тетерук, народний депутат України, Народний фронт. Я вас вітаю, пане Андрію. Давайте перевіримо зв'язок. Доброго дня, як ви мене чуєте? Чуємо добре, дякую вам. Отже, у нас тема розмови, як вже зрозуміли, що закон про деокупацію Донбасу. От зараз розкажіть, будь ласка, на якому етапі сам цей законопроект? Він на етапі очікування розгляду на пленарному тижні, який відбудеться вже з наступного тижня. Власне, всі необхідні регламентні процедури були дотримані під час отримання правок народними депутатами. Ми на засіданні Комітету з питань національної безпеки і оборони уважно розглянули всі подані, там більше 670 правок. За допомогою і робочої групи, і засідання комітету врахували редакційно або повністю, або відхилили всі ці правки. І рекомендували рішенням комітету прийняти законопроект 7163 в другому читанні парламенту. Тепер парламент має, я думаю, що це відбудеться найближчим вівторком, тому що Народний фронт неодноразово наполягав на найшвидшому розгляді цього законопроекту. Буде винесений в зал, і вже народні депутати будуть визначатись щодо голосування за цей законопроект. Але хочу зауважити, що насправді тут питання
є дуже важливим, тому що цим законопроектом ми визначаємо державну політику по поверненню наших окупованих територій і українців, які зараз знаходяться на цих окупованих територіях. Ми називаємо речі своїми іменами. Росію називаємо на рівні законопроекту агресором, покладаємо всю відповідальність на окупанта за дотримання прав і свобод на всіх громадян України, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ми даємо лише один із багатьох інструментів для того, щоб наш президент проводив ту необхідну політику з безпекового сектору, зовнішньої політики по поверненню суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Це не панацея, це не та чарівна паличка, яка вирішить цей військовий конфлікт. Але це всього-навсього один із інструментів, який необхідний в широкому спектрі застосування інструментів щодо повернення наших територій. Тому дуже важливо, щоб ми не затягували і на наступному тижні прийняли цей законопроект. Чи будуть ще на комітеті якось доопрацьовувати цей законопроект? Ні. Всі рішення були вже прийняті і жодного додаткового рішення приймати не буде. Вся необхідна регламентна процедура була дотримана, вона закінчена. І в зв'язку з тим, що минулий сесійний тиждень був присвячений розгляду фінансового головного документа бюджету 2018 року, і ми прийняли його, тепер цей тиждень буде таким, що ми будемо приймати всі необхідні законопроекти, які вже чекають своєї черги. 7163 – один з них. Поточніть, будь ласка, питання включення Криму до цього законопроекту. Насправді точилась дуже така жвава дискусія щодо того, аби включити в цей законопроект і Крим. І насправді всі питання, починаючи від дати окупації території, йдеться про 20 лютого 2014 року, і про згадку звільнення Криму, все це враховано в цьому законопроекті. Але насправді головна мета саме території Донецької і Луганської областей, які є окупованими. Для того, щоб працювати цілеспрямовано по поверненню Криму, я впевнений, що президентом буде напрацьований окремий законопроект і зосереджені окремі зусилля. Але ми просто поставили такі для себе ключові маяки, що ми про Крим не забуваємо, що Крим є також частиною окупованої території України, так само, як і Донецька і Луганська. І тому ми не робимо виключень. Ми просто, як то кажуть, великого слона треба їсти маленькими шматочками. Розподіляємо всі наші зусилля максимально концентровано. Спочатку Донецьк, Луганськ, потім Крим. Ще, будь ласка, поточніть стосовно узагальнено про цей закон про деокупацію. Що саме він передбачає у майбутньому, якщо за нього, звісно, проголосують? Що це дає? Які плюси у майбутньому, знову ж таки? Ну, дивіться, я ж вам не буду зараз перерозказувати весь законопроект з усіма правками. Я вам скажу, що він означає засади державної політики по поверненню територій українських, які є окупованими Росією як країною-агресором. Він визначає Росію країною-агресором, і це вже не такі речі, які не є спростовними. І саме головне, що він покладає всю відповідальність, як я вже і казав, на Російську Федерацію за стан речей, на відповідальність на кремлівське керівництво за дотримання прав і свобод. І тут йдеться вже і про українців, які живуть в Криму, і про кримсько-татарське населення України, яке потерпає, до речі, дуже сильно від дій кремлівської влади. І також всіх тих, хто зараз знаходиться на окупованій території як в Луганську, так і в Донецьку. Тому тут чітко визнаються критерії, а вся решта відповідальності, вона вже насправді визначена, починаючи з 49-х років, там і Женевські конвенції по дотриманню прав і свобод цивільного населення під час збройних конфліктів, під час війни і військовополонених. Все це вже враховано в міжнародних документах і нема сенсу просто дублювати ті положення саме в цей законопроект. Він є чітким в своєму застосуванні, і я впевнений, що після прийняття він почне працювати на користь нашої держави. Чи можемо ми очікувати після прийняття цього законопроекту якусь реакцію від Росії стосовно включення до нього питання Криму в тому числі?
Росія докладає максимальних зусиль, аби зірвати прийняття законопроєктів, в яких вона визнається агресором. Це повністю протирічить її політиці, її ступені відповідальності, тому що вони намагаються максимально скоротити для себе ризики визнання їх агресором, а потім притягнення до відповідальності в міжнародних судах. Проте це нас не тільки не зупиняє, ми в жодному разі не будемо зважати на те, що відбувається в Російській Федерації, розуміючи, що вони не уникнуть не відповідальності за скоєні злочини на території України, ані відповідальності за те, що вони порушили цілу низку міжнародних законів, які були підписані Російською Федерацією, прийняті її, а тепер грубо порушені і ще й намагаються всіляко уникнути відповідальності. Жодні дії, жодні заяви Російської Федерації не допоможуть їй нести відповідальність за ту агресію, за ті страждання, смерті, які вона принесла в Україну на кожну територію, від Криму, закінчуючи Донбасом, і в кожне мирне місто України, де ми відчуваємо наслідки цієї військової агресії. А чи маєте ви якісь прогнози по голосуванню, можливо, по фракціям? Я, на жаль, не маю дару передбачення, але можу впевнено казати, що Народний фронт віддасть максимум голосів, як і в принципі завжди. Ми концентруємось за важливі законопроекти і даємо найкращі показники вже 3 роки при голосуванні за всі законопроекти, які необхідні країні. За інші фракції насправді було б некоректно казати, але я хочу закликати всіх народних депутатів, які вагаються, прийняти державницьку точку зору і захистити нашу державу від російської агресії. Тому що цей законопроект значно посилює позиції України і всередині країни, і на перемовних процесах наших українських дипломатів на зовнішньополітичному фронті. І уникання голосування, чіткого голосування за цей законопроект буде свідчити лише про слабку політичну відповідальність і позицію таких депутатів. І ще розкажіть, будь ласка, трошки, які законопроекти наступного тижня планується ухвалити? Я впевнений, що остаточну картину ми будемо бачити виключно після погоджувальної ради, яка відбудеться в понеділок. Казати сьогодні було б некоректно, і я не хотів би давати неперевірену інформацію. Давайте спостерігати за тим, як будуть формувати повістку наступного тижня голови фракцій на погоджувальній раді, і тоді ми будемо чітко бачити, що буде включено в останній тиждень цього року календарного. І останнє поточнення до вас. Взагалі, чи відомі вже на майбутній політичний сезон якісь плани стосовно ухвалення тих чи інших законопроєктів? Які саме будуть виносити законопроєкти? Ну, прогнози робити – це не дуже вдячна справа, але давайте згадаємо, що одразу після обрання в листопаді 2014 року нашій Верховній Раді давали щонайбільше півроку, і після цього одразу перевибори і всякі деструктивні елементи, як всередині країни, так і ззовні, намагались зруйнувати злагоджену роботу і парламенту, і Кабміну, ну і, власне, президента, для того, щоб ми припинили чинити спротив Російській Федерації і повернулись на ту стару систему управління державою, яка існувала. Насправді, ми зараз максимально концентровані і розуміємо свою відповідальність, і тому я, наприклад, буду так само, як і 3 роки, працювати максимально концентровано на тому, щоб встигнути якнаймога більше за наступний рік прийняти законопроєктів, які зміцнять позицію нашої країни як всередині, так і на зовнішньому сприйнятті. Тому що це дуже важливо для того, щоб ми остаточно набрали тієї гарної інерції європейського розвитку і максимально віддалились від Російської Федерації. Тому що знаходитись з нею поруч і в її підпорядкуванні буде достатньо небезпечним процесом, враховуючи те, що санкції ніхто не збирається знімати, і враховуючи ту терористичну загрозу, яка існує станом на сьогодні від Російської Федерації. Ми маємо максимально сконцентрувати наші зусилля на безпековому компоненті, і це наша послідовна позиція Народного фронту в парламенті, на системі освіти, економічних і всіх інших сферах, які потребують важливих управлінських державницьких рішень. Тому що 25 років показало, що недолуге управління державою призвело нас на грань захоплення Російської Федерації.
Треба вивчити уроки історії і не допускати таких помилок в майбутньому. Тому ми будемо працювати виключно в цій площині і не зважати на будь-які негаразди і виклики. Ми маємо за 5 років показати максимально високий результат нашої роботи в парламенті. На цьому будемо і зосереджуватись. Я вам дуже дякую, що вийшли на зв'язок. Нагадаю, на прямому скайп-зв'язку зі студіо АТР був Андрій Тетерук, народний депутат України. Повертаємось до розмови у студії з політичним експертом Олексієм Голобуцьким. Пане Олексію, почули, що каже Андрій Тетерук стосовно закону про деокупацію. От просто для початку ваш коментар короткий. Стосовно почутого. Чи погоджуєтесь? Можливо, з чимось ні? Ну, якщо депутат не знає, як буде проголосовано, ну, тим більше політичний експерт важко. Тобто, ну, зрозуміло, що виходити з цим законопроектом будуть фракції правлящі, да, БПП і Народний фронт, розуміючи, ну, тобто вийде тільки в тому випадку, якщо буде розуміти, що за нього проголосує, бо неголосування за цей законопроект викличе ще більше питань, ніж його прийняття, скажімо так. Поясніть, будь ласка, знову ж таки, більш зрозумілою мовою, тому що багато хто, навіть от суспільства, знають вже не з чуток, що таке закон про деокупацію, що це дуже важливий законопроект, але чим саме він важливий? От поясніть, будь ласка, деталі. Ну, він більш-менш відверто говорить про ті речі, які і так всі знають. Да. Це не АТО, це війна, агресор Росія. І приблизно, що буде з тими територіями в випадку його прийняття. Тобто стане зрозуміло, що Україна, оце подвійний статус, і нібито ми за них відповідаємо і одночасно не відповідаємо, він закінчиться і все. Це стає зоною відповідальності країни-агресора. Єдине, він не вирішує питання, слава Богу, можливо, тому що це не було в законопроекті, він передає право виконавчій владі на розрив дипломатичних відносин з Росією. Все. В принципі, ще раз кажу, він потрібен не стільки нам, щоб ми не стане ситуація краще від цього закону, звичайно, да? Вона стане більш зрозумілою. Це потрібно для того, щоб переходити на іншу фазу переговорів, і щоб наші партнери, висуваючи вимоги до Росії, продовжуючи санкції, да, мали просто від нас повну підтримку з точки зору юридичного, ну, пояснення. Да? От і все. Ще раз кажу, повторюю, жоден закон, який б ми не прийняли, не зупинить Росію, якщо вона цього не хоче. От про дипломатичні стосунки ви згадали. От знову ж таки цікаво почути вашу думку. Сам Порошенко казав, що дипломатичні стосунки, відносини з Росією розривати не можна. Інші кажуть, що навпаки треба розірвати дипломатичні стосунки, бо з воюючою стороною їх неможливо отримувати. От поясніть позицію і розтлумачте, будь ласка, за і проти. Чому в такому питанні розділилося суспільство на за і проти? Ну, по-перше, можна не мати дипломатичні стосунки і бути в стосунках, скажімо так, да? Здається, Японія з Російською Федерацією до сих пір перебувають в певному, ще, ну, юридично, вони там ще не закінчилась війна між ними. Але, тобто, ці всі юридичні, вони, що практично дає дипломатичний розрив дипломатичних стосунків? Краще ситуація не стане абсолютно. Тобто від розуміння того, що у нас не буде дипломатичних стосунків, відношення не гірше, не краще. А гірше, ну, перше, давайте не забувати, у нас декілька мільйонів людей просто там працюють. Просто. Це величезна проблема соціальна, яку країна на даний момент вирішити не може. Ми не можемо запропонувати величезну кількість гастарбайтерів, які працюють в Росії, запропонувати їм якусь альтернативу у вигляді роботи чи в Україні, чи приїхати на Захід, да, там, західні країни. Це раз. По-друге, це ми повинні розуміти. Ми постійно дуже часто думаємо категоріями. Це, знаєте, ми під таким впливом знаходимося, в тому числі і росіяни в цьому винуваті. Уявлень про війну як в Другу світову війну. Да? Це тотальна війна, коли відбувається мобілізація. Не можна сидіти в ресторані в Києві і відчуваючи тільки час від часу, що десь там війна, при цьому бити по столу і кричати: давайте розірвемо дипломатичні стосунки з Росією. Все одно це будуть гібридні стосунки. Ми всі чудово розуміємо, яка ситуація. Як наступить момент певний, да,
Тобто я, грубо кажучи, як політичний експерт, я розумію всі плюси і всі мінуси. Да? І я не маю, наприклад, я особисто не маю жодної позиції, тому що я не знаю, що краще. Якщо ми розірвемо, то шлях назаду вже не буде, так би мовити. Мається на увазі, тоді це буде принизливо повернути, да? То тоді треба чекати вже точно, чим закінчаться всі наші стосунки з Росією. Тому цей статус, він нічого на нас особливо не накладає і залишає певний маневр, так мовити, дипломатичний. Да? І ще раз повторююсь, плюс, звичайно, треба не забувати, що це не просто люди, які там працюють, це і виборці, да? Які повернуться сюди і невідомо, як вони тут проголосують і кого вони приведуть в парламент наступний на фоні того, що їм не дали можливість працювати в Росії. Зокрема, якщо не помиляюсь, то розірвання дипломатичних стосунків так само вплине і на обмін полоненими. Ні, звичайно, там ціла низка проблем, які виникають. Да. Ще раз кажу, питання в тому, що мені здається, що розірвання дипломатичної війни, дипломатичних стосунків, це розуміння того, що от буквально з завтрашнього дня, після розриву, Україна готова перейти на військові рейки. От буквально, да. Якщо суспільство буде це розуміти і буде на це запит серйозний, да, я ще раз кажу, наші політики в цьому плані, вони ж як флюгель дуже часто, да, проводиться соціологія, проводиться багато різних опитувань, фокус-груп, і поки що нема запиту населення, щоб от, знаєте, 80% населення кричали, щоб розірвати дипломатичні стосунки. Якщо таки буде запит, то, звичайно, розірвемо дипломатичні стосунки. Але це коли суспільство буде розуміти, що от завтра буквально треба готуватися до того, що от все те, що ми зараз маємо від цієї гібридної війни, да, це все ж таки не тотальна війна. Що це все, можливо, прийдеться забути, ми переходимо просто на військовий стан, економіка, суспільство, ми забуваємо про деякі речі, до яких ми звикли навіть, до яких ми не можемо звикнути навіть через 3-4 роки цієї війни. Я думаю, що суспільство ще не готове, і не готові західні наші партнери, взагалі багато чого не готове для цього. Да. Поки що є підтримка західних держав, є санкції далеко ще не найгірші для Росії. Да. Тобто Росія ще не поставлена як Ослон, да, відомий експерт західний, він сказав, він порівняв дуже красиво, якщо вважати західні санкції щодо Ірану від десятка, да, максимально, да, то антиросійські санкції – це трійка зараз. Тобто ще є потенціал тиснути, ще велика кількість у західного світу. Тобто є можливість посилити санкції? Звичайно, вони будуть посилюватись. З лютого місяця ще невідомо, яка буде реакція Росії на те, що відбудеться доповідь фінансової розвідки перед Конгресом, да, щодо оточення Путіна, фінансових потоків, всього того, що стосується грошей. Ми абсолютно не можемо уявити, які будуть наслідки. Так само, як західні країни. Да, не можуть це, поки що не представляють, який це буде удар. Є ще величезне, тобто, ще раз, поки у Росії купують нафту, газ і так інше, треба розуміти, що це далеко не всі санкції ще, скажімо так, діють. От враховуючи, і якщо стежити, дивитись на поведінку Росії, то вона не дуже боїться цих санкцій. Чи все ж таки вони більше створюють картинку того, що ці санкції на них жодним чином не впливають? Розумієте, тут різні є еліта політична, яка, звичайно, не уявляє своє життя в варіанті Північної Кореї. Да. Абсолютно цього не хоче. Це один момент. Є Путін і його оточення, які розуміють, що Путін чудово, він перейшов Рубікон, і він чудово розуміє, що з цієї посади він тільки вперед ногами може піти. Просто інших варіантів він вже все зрозуміло став. Якщо у нього до 13-го року були якісь думки про те, що спокійно достатньо передасть владу комусь іншому і буде таким, як Ден Сяопін, батько нації, і він спокійно десь буде там жити і без всяких проблем, то він розумів, що ні. Такий варіант вже в минулому.
І для цієї еліти варіант чим гірше, тим краще. Ну тут, на жаль, це тут для автократичної системи це кращий варіант. Це коли тебе оточують вороги, всі хочуть поганого, да? Навіть золоті медалі з Олімпіади забирають, да? Тобто вже з точки зору цієї пропаганди дійшли вже до останнього. То це дуже добре, бо це мобілізує людей. Да? Люди починають жити як в такому замкнутому. І для старшого покоління це взагалі звична позиція, да. Для молодшого треба буде звикати, звичайно. Тому, тобто, оточення Путіна і сам Путін свідомо йдуть на погіршення ситуації. Оточення більш, так би мовити, олігархічне, да, яке заробляє гроші і так далі, воно менш задоволене. А з населенням дуже серйозно працюють і працюють десятиріччями. Да? І тому очікувати якісь повстання, і там, як там постійно розповідають про холодильник і телевізор, да? Потенціал, на жаль, затискування гайок, скажімо так, Росії величезний. І західні експерти дуже часто це недооцінюють, і вони дуже сильно недооцінювали це в 2014 році, да? Що не розуміють, що це ментальність, і тут нічого з цим не зроблять. Тут, як китайці можуть працювати там 24 години на добу, так і росіянин може 24 години на добу ненавидіти всіх ворогів, звинувачуючи їх у всіх своїх проблемах і підтримуючи свого царя. От ще трошки уточнення буквально про санкції. Ви сказали, що зараз санкції це по 10-бальній шкалі, це трійка приблизно. Приблизно. Але десятка – це що взагалі таке? Як повинні виглядати санкції? Іран – це коли не купується нафта, коли не купується газ, коли світ відключений, коли практично нічого займатися бізнесом. Коли твоє населення практично за 1 рік, за 2 роки просто зубожіє, так би мовити, да? Як все відбулося в Ірані. Просто рівень життя дуже сильно впав, просто реально дуже сильно впав. В Росії падає рівень життя, але не за 1 рік. І вже 4 роки він стабільно падає. І більш того, економісти говорять, що проблема навіть не в санкціях. Він почав падати ще в 2008 році, ще під час кризи, да? І не піднімався. Тобто цей, грубо кажучи, ріст економіки Росії, він десь біля 1%, да? В рік. І це, так би мовити, скажімо так, Росія могла вчинити, як вчинила, наприклад, венесуельська влада, да? Вона так не вчинила. Тобто росіяни свідомо, і Путін свідомо йде на певне зменшення бюджету. Тобто вони розуміють наслідки. Тобто це не якась імпульсивна політика, вони наслідки розуміють, вони максимально зробили ці наслідки безпечними, тобто для себе, да, для країни. Тому що, в принципі, очікування падіння економіки в 2014 році російської були набагато більшими. Але, знову ж таки, це ми повинні розуміти, і це говорять і Кудрин, відомий економіст, бувший міністр економіки російський. Проблема в тому, що за рахунок цих санкцій, такого повільного сповзання, забирається у Росії майбутнє. Да. Просто майбутнє. Тобто вони більш-менш виживають, але майбутнього в економічному плані в Росії нема. А швидкі санкції, які призведуть до зубожіння і до якоїсь кризи, західні держави бояться, тому що, розуміємо, що це не Іран. Да. Росія – це країна з ядерною зброєю, і судячи по риторику, яку постійно несеться з Росії, ще раз кажу, ще невідомо, експерти, які сидять, розуміють, що проблема ж не тільки, це не якась автократія, яка захопила владу, да, і тримає там населення. Все ж таки є певна соціальна, скажімо так, політична угода між більшістю населення і правлячим режимом, скажімо так. Да. І західні експерти не розуміють, що навіть задача повалення Путіна можливо не вирішить питання, тобто Росія від цього не стане більш прогнозованою. Більш того, принаймні зараз вектор розвитку Росії більш-менш відносно прогнозований. Да? Тобто вони все більше і більше утискаються і, скажімо так, вектор там, на 5-10 років приблизно зрозумілий. Да? Якщо посиляться якісь процеси руйнівні, незрозуміло. Це величезна територія, величезна країна, і населення немаленьке, да, 150 мільйонів, плюс ще ядерна зброя і так далі. Тобто факторів дуже багато, тому західні партнери наші, які прораховують і стратегічно мислять, все ж таки, да, прораховують на роки вперед, санкції
повільно вводять. Да? Але від того краще російській економіці не стає, і російському режиму теж краще не стає, як би він не старався. І ну, ми повинні розуміти, що просто, на жаль, ми зараз просто в такому світі живемо, де все дуже швидко відбувається, і ми це переносимо на геополітику. Цього не вийде. Ми повинні звикати, що ця проблема на десятиріччя. Проблема Криму, проблема Донбасу і так далі. З цим прийдеться жити всій країні. Повертаючись ще до теми законопроекту про деокупацію, буквально одне поточнення. Знову ж таки, на вашу думку, чому так довго затягувалося взагалі створення і ухвалення цього законопроекту? Ось як Андрій Тетерук сказав, що наступного вівторка, скоріш за все, за нього проголосують. Ну, тому що дуже багато питань, звичайно, дуже багато позицій. Самопоміч вважає отак от, і, там, БПП вважає по-іншому. Да? У кожного свій погляд. Більш того, я вам скажу, що впевнений, що після прийняття цього закону, коли ми нарешті відповідаємо на питання війна, не війна і так агресія, не агресія, я думаю, на наступних виборах у 2019 році, якщо вони відбудуться і нічого такого не відбудеться з серйозної ескалації конфлікту, то буде, звичайно, в нас з'являться політичні напрямки, політичні сили, які будуть відверто говорити про те, що не можемо ми цей тягар, так би мовити, далі. Тобто ситуація виглядає так, що ситуація на Донбасі, вже під окупацією, вже визнаною навіть нами, да, будуть її погіршувати ситуацію. І якщо Росія на якомусь етапі, там, років через 5, 6, 7, вирішить нам повернути це все, да, грубо кажучи, це буде величезний удар і по економіці, і по демографічній ситуації, і по багатьом дуже. Тому що це, ми розуміємо, ми не як ФРГ, да, з ГДР, да, ми не настільки багата країна, щоб інтегрувати нас. Тобто я кажу зараз не про не свою точку зору, да, а точку зору, яка буде, напевне, буде так само і виставлятися на виборах у 2019 році. Тобто будуть політичні сили, які будуть ставити питання, що треба жити завтрашнім днем. Найголовніший ресурс в сучасному світі, це, на жаль, ми не розуміємо, і росіяни тим більше не розуміють, це не території, да, це і люди. Що нам треба займатися гуманізацією країни і думати про те, що той цифровий розрив, який існує між західним світом і нами, а із-за цієї війни, із-за цих проблем, він ще більше розширюється, да? Що просто ще 5-10 років, це максимум, да? І цей розрив буде неподоланий абсолютно. І тому оці проблеми з 20-го сторіччя, а ця проблема 20-го сторіччя, це не проблема 21-го сторіччя. Росія нам повернула повістку дня разом з собою, да? Повернула в 20-те нас сторіччя, коли територіальні спори, геополітичні конфлікти, намагання нав'язати свою точку зору за рахунок локальних війн, да? Це все з минулого. І тому, скажімо так, ситуація і відповіді на питання, які ми зараз ставимо, може змінитися в 2019 році абсолютно. Тобто те, що є актуальним зараз, може бути неактуальним через рік буквально. Дякую за відповідь. Ще до одного питання хотів перейти. Хочу зачитати трошки Ірину Бекешкіну. Вона опублікувала соціологічне опитування. Зараз зачитаю і перейду до питання. Лідером довіри серед українців є армія, а не довіри Верховна Рада і президент. Це висновок соціологічного дослідження фонду «Демократичні ініціативи». Там попросили людей назвати успішні реформи. Максимум у пенсії. Її назвали 9% респондентів. Водночас 77% опитаних не назвали жодної успішної реформи. Понад 40% вважають, що взагалі нічого не зроблено, і ще третина вважає, що зроблено приблизно 10% від того, що потрібно. 20% опитуваних готові особисто вийти на акції протесту. Це один із найнижчих показників за весь час соціологічних вимірювань фонду з 2000 року. Після цього соціологічного опитування одразу виникає питання, чому така низька довіра до влади?
це питання до вас перше, і я хотів би його ще поєднати стосовно того, що були також дослідження соціологічні такі стосовно довіри до ГПУ, НАБУ, що от зараз до ГПУ нижча, майже нульова довіра, і про це сам Юрій Луценко казав. Але от спочатку, будь ласка, скажіть стосовно цього соціологічного дослідження, наскільки йому можна вірити? Якщо так, то Ні, ну, чому? звичайно, йому можна вірити, це є правда. Це тим більше, що тенденція особливо не міняється. У нас завжди була довіра просто до влади низькою, до органів влади. Верховна Рада завжди була найнепопулярніших з гілок влади. Президент завжди був вищий Верховної Ради. І Кабмін вищий Верховної Ради. Ну, це говорить про те, що чим більш колективний орган в нашому розумінні, люди, населення не сприймає поки що відповідальність свою особисту. Ми живемо не в Туркменії, ми живемо навіть не в Росії, ми живемо в Україні, де кожні 5 років можна обирати цю владу повністю. Люди не хочуть поки що відчувати цю відповідальність. Тому що коли вони ставлять таку низьку оцінку, вони ставлять в першу чергу собі таку оцінку. Щодо армії, яка помінялася, яка дуже виросла, ну тут все логічно, все зрозуміло. Люди відчувають, що саме армія їх захищає. І якщо задавати більш маніпуляційне питання, яка вам краща влада, російська чи все ж таки така недолуга українська, то думаю, що українська влада тоді буде в більш виграшному стані. І саме тому, що у нас є армія, за яку несе відповідальність в тому числі і влада. Вона зробила цю армію більш-менш тою, якою можна гордитися. Щодо того, наскільки, скажімо так, ці рейтинги реформ та все інше, це знову ж таки питання, ми повинні розуміти, що відстань між реформою, її втіленням, реалізацією і відчуттям того, що щось змінилося, може бути від 1 року до судова система, я думаю, що буде змінюватись років 5-6 і свідомість. Хоча, все ж таки, слава Богу, не кожен день наші люди зустрічаються з прокурором чи з суддею. От тому і патрульна служба, вона більш популярна в українців, тому що це те, що зустрічається дуже часто, і зразу видно якісь разючі реформи, що різниця все ж таки велика, між тим, що було, і те, що зараз є. По-друге, деякі реформи повністю поміняли суть цих структур, інститутів. Реформа Генеральної прокуратури поміняла повністю. Тобто зараз люди вимагають і кажуть про неефективність прокуратури, непопулярність, вимагаючи від прокуратури того, чого зараз прокуратура не може і не має права робити. У прокуратури зараз нема слідства. Тобто ми нарешті за 26 років незалежності перейшли з Генеральної прокуратури сталінського взірця, це була сталінська прокуратура, коли слідство і генпрокурор були на одній лаві, так би мовити. І тому у нас вироки в суді виправдальних можна було там по пальцям руки порахувати. Зараз прокуратура стала такою ж самою конкуруючою в суді стороною, як і адвокатура. І це повністю міняє. Але це для нас незвично. Для людей це незвично. І люди поки зрозуміють, що це дійсно це краще, пройде рік, 2, 3. І так можна про кожного і про кожну структуру. Про пенсійне люди не відчувають. У людей була одна пенсія в 2013 році. І за всіх тих обставин, які ми знаємо чудово, війна, гривня девальвувала і пенсія в номінальному зменшилась, і зараз все те, що піднімається пенсія, люди сприймають це як само собою зрозуміло. В них відібрали, вони так вважають, а тепер починають повертати. Тобто люди не від вдячності чи якогось такого позитиву, від того, що все ж таки уряду щось здається, вони не відчувають цієї потреби про це думати навіть. І тому це теж треба вважати. Хоча, знову ж таки, низький процент тих, хто готовий вийти на вулицю, це з одного боку говорить про те, що населення трохи втомилося. Слава Богу, у нас каналів вираження свого незадоволення владою досталь, абсолютно. От коротко, буквально 30 секунд до кінця ефіру. На вашу думку, чи можливо зараз у наших сьогоднішніх реаліях повернути довіру до влади? Сьогодні-завтра?
Довіру влади можна буде повернути потрібно повернути владі нинішній до кінця наступного року, ну принаймні процентів на 10-15 для того, щоб претендувати на продовження свого строку. Я вам дуже дякую за відповідь. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був гостем цієї години в нашій студії. За 15 хвилин знову повернемось до цієї студії. Будемо оговорювати, підіб'ємо підсумки судового засідання у Харкові. І хочу одразу сказати, що за 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман». Залишайтесь з нами, буде цікаво.